Вогні на новорічній ялинці засяяли і в дитячому містечку Казка. З дня її відкриття в Заводському районі розпочинається велика програма святкових заходів. Традиционно Заводский район открывает новогодние праздники, открывает новогоднюю елку в детском городке «Сказка». Вы сами знаете, что на сегодняшний момент в городке происходит ремонт. Это действительно тоже хорошо, потому что любые изменения, даже если это маленькие и большие ремонты, это все равно хорошо, это движение вперед, это движение к новому. Чем дольше мы будем жить мечтами, жить движением вперед или же пожеланием чего-то сделать, принести в этот мир доброе, хорошее, тем дольше и лучше будем жить мы с вами. Тим лучше будуть комфортні чувствувати себе наші діти, тим багатше буде наша країна. На базі Казки працює театральна студія. Її вихованці Денис Матвієв та Анастасія Єремєєва в костюмах, що символізують прийдешній та рік, що минає, взяли участь у святковій виставі. Хрю-хрю-хрю, усім привіт! Я маленький Новий рік! Принесла я щастя вам! Його несу я по хатам! Ялинка сяє, дітвору розважають аніматори, посміхаються і дорослі, і малі. За участь у вікторинах роздають солодкі подаруночки, а охочих взяти участь у конкурсах дуже багато. Так, рішуємо зараз, я подивлюсь, у кого ялинка буде чи клубка гарніша, у мене чи у сніговика. Стаємо в кінці команди, хто вторгнув за плані. Діти Заводського району, що завітали на відкриття ялинки, поділились своїми враженнями. С классом привела учительница, и может быть, это нам нас пригласил даже святой Миколай. Директор дитячого містечка Наталя Демчишина розповіла, що наступного року після реконструкції відкриють гавань корабля і каскадний басейн, а також кафе. Олександра Супрун, Каріна Новікова, Олексій Семенуха, МСН.